У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відбулося відкриття виставки «Тарасові шляхи» народного художника України, відомого скульптора Анатолія Куща. Захід приурочили до 33-ї річниці Незалежності України, де представлено 20 скульптур митця. Тарас Григорович прожив вдвічі менше життя, ніж я. Ламали його, мабуть, в 10 разів більше, ніж мене. Мені весь час погрожували, але слава тобі, Господу, не ламали. А його ламали через коліно. Що він здався? Ні. До кінця днів своїх мріяв і жив цією Україною. Митець працює у різних жанрах скульптури – портреті, історичних і символічних композиціях, декоративній та монументальній пластиці, рельєфах. Та саме творчість Тараса Шевченка відображається у роботах митця від народження до зрілих років. Почався з дитячої студії, перша моя робота була «Єретик». Мені було щось 12, може, початок 13 років. Друга моя робота була на цю тему, значить, «Прометей», на тему «Кавказ», і була «Лілея». Виставка «Тарасові шляхи» – це чудова можливість переглянути роботи митця, який зумів втілити дух української історії та культури у своїх скульптурах.